Мініміс світу 2017 стала Анна Якімець із закарпатсько-прикордонного містечка Берегово. Новина швидко облетіла всю Україну, але особливо потішила берегівчан. Гордимося нашим рік. Дуже рідко таке буває. Ми дуже раді за неї. Передаємо велике вітання. Звісно, приємно. Приємно. Дівчина, яка входить до сотні видатних дітей України, захоплюється верховою їздою, рукоділлям, малюванням, катанням на лижах, танцями. Анна – неодноразова дипломантка та лауреатка всеукраїнських та міжнародних танцювальних конкурсів та фестивалів. Також брала участь у проєкті «Почесного громадянина». Крім того, юна красуня займається благодійністю. 11-річна школярка із багатодітної сім'ї, де четверо дітей, каже, їх підтримка дуже важлива. Мені подобається Ваня те, що вона завжди оптиміст, вона допомагає всім нам з рідними труднощами. І завжди готова допомогти нам. Вона дуже добре учиться, у неї дуже хороші оцінки. І вона дуже добре знає математику і українську. Хороша подруга, ми її підтримуємо, ми завжди їй бажаємо хорошого. Мініміс Закарпаття 2016, гран-при Мініміс Україна 2016, Мініміс глядацьких симпатій, перше місце на модельному конкурсі в Монте-Карло в Монако, володарка титулу The Best Child Model of Europe 2017 року і нарешті гран-при та золота корона всесвітнього конкурсу краси Little Miss World. Такі здобутки Анни Якімець. Про свій шлях до перемоги на світовому конкурсі краси дівчина розповіла представникам мас-медіа на прес-конференції у Берегівському будинку культури. Щодень репетицій по 4-6 годин, уроки дефіле, уроки танців, уроки гімнастики та англійської мови. Ідіть до своєї мрії і не зупиняйтеся, тому що все можливо. Вирішив розширити сертифікат і я хочу витратити на благодійність. Нещодавно я була в Ужгородській школі інтернат слухані мене. Планую поїхати в будинок престарілих та Берегівську школу-інтернат. Далі момент я ще не знаю, чи пов'яжу моделі бізнес, тому що до цього часу я завжди мріяла стати бізнес-леді. Привітати переможницю конкурсу краси прийшли танцюристи із колективу, з яким Анна виступає вже 7 років, і талановиті берегівчани з концертною програмою, повітряними кульками та солодким сюрпризом.